тягнув час для того спеціально. Добре, перепрошую. Я перепрошую. Але свідомо тягнув час, бо йшла гра. Ну, ви прекрасно це розумієте. Гра по Конституції голосування. І тому спеціально це зробили. Затягнули спеціально, щоб дати змогу Святашу, лобісту, який не зацікавлений в тому, щоб українці могли купувати собі якісні автомобілі за дешевшими цінами мінімум 30%. Тому що сьогодні ми займаємо перше місце по водінню автомобілів найстаріших за терміном вживання. Більше 18 років середня рік автомобілів в Україні. І нам позбавляють право простого народу українців обов'язати необхідності цього закону не нужно. Так вони це зробили якраз свідомо для того, щоб лобіювати інтереси тих олігархів, які сьогодні контролюють ринок автомобілів.